Оксана Руденок – власниця туристичної фірми. Любить мандрувати, спілкуватися з людьми та посміхатися їм. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Знаю, що ви зовсім недавно подорожували в Прип'ять. Так, було. Було таке, розповідайте нам. Бо це одне із таких місць, яке одразу, ну, коли чуєш подорож у часі, коли чуєш якісь дивовижні місця України, одразу чомусь згадується Чорнобиль. Там, ну, дійсно, мабуть, час зупинився. Так, там час зупинився і, можливо, деякі люди кажуть, навіщо ти туди їдеш? Ну, я думаю, що їхати треба, дивитися і зрозуміти для себе якусь там поставити крапку, чого ми не знали, якісь всі ці розмови були, які хто прав, хто не прав, хто що нарушив, хто що не нарушив. Тобто, взагалі, будучи там, багато чого переосмислюєш в своєму житті. Наскільки це зараз безпечно? Ну, от чорнобильський туризм безпечно, ми ходимо завжди вимірюємо, є місця, рівень радіації, так? Рівень радіації, якщо він там 30, то в деяких місцях, от, наприклад, там біля дитсадка, того, про який всі телевізори, всі екрани показують, там трошки зашкалює, там замість 30, 36, десь так. А взагалі завжди в всіх інших місцях, в принципі, навіть нижче допустимої норми. Угу. Я думаю, на таку екскурсію вже бажано все ж таки їхати в більш обізнаному, більш дорослим людям. Ну, туди дітям не можна, тільки тим, в кого є паспорт, кому виповнилося 18 років. А є якісь там медичні показання, чи немає такого? Немає. Бажання самої людини відвідати це місце. Що для себе, можливо, взяли от після такої подорожі? Чи стали більше, скажімо, більше так, любити свою країну і цінувати старатися мить, цінувати і старатися, щоб все було добре. Кожен від себе щось зробить, вже буде краще. Я знаю, що в Миколаєві є також такі місця, куди можна поїхати і відчути себе на багато років, скажімо так, в минулому. Так, в Миколаєві, як ні в якій області, більше таких об'єктів, наприклад, наша обсерваторія, вона сама старша в Україні. Наприклад, Ольвія, теж місце, яке прагнуть побачити всі, і, як кажуть, ми горді від того, що вона знаходиться на Миколаївщині. У нас на Миколаївщині є Рецап. В Миколаєві, теж ще старшої Ольви, як доказують вчені, історики. У нас є Дикий сад, так. У нас Мігія і Трикрати, каньйони – це вікові граніти, яких дотрогуєшся і розумієш, наскільки це вже тисяч років, може, мамонтів пам'ятають наші каньйони. Тому я думаю, що в Миколаївщині якраз подорожуючи, люди можуть подорожувати в часі одночасно. І доторкнутися до історії, сфотографуватися з історії. Так, в історії. Як часто, можливо, люди цікавляться такими екскурсіями? Модно стало подорожувати Україною, і, можливо, якраз і є щастя від того, що ти щось робиш і не маремно. Тобто ми працюємо, ми чогось популяризуємо область, є гості, які вже хочуть відвідувати Миколаїв, бо місто було довгий час закритим, тому, звичайно, Миколаїв трошки пропустив, але з кожним роком є тенденція росту бажаючих відвідати нашу область. Є люди, які хотіли б подорожувати, але з тих чи інших причин не мали такої можливості. Можливо, куди б ви порадили поїхати, особливо якщо, наприклад, в подружній парі чоловік або жінка не люблять таких подорожей, а інші навпаки дуже хотіли б, так, щоб зачепило і того, і іншого. Я думаю, що якраз із двох один хтось зарядить позитивчиком, щоб і другому стало цікаво, тому що немає такої екскурсії, яка не сподобається нікому. Ну, я не знаю таких людей, які би приїхали з подорожі, навіть якщо вони їхали раді половинки своєї, вони повертаються щасливі від того, що вони справді це зробили.
Куди б все ж таки порадили поїхати? Ой, я... Думки розбігаються, думки так? Думки розбігаються, очі теж. Цікаво кругом. Просто з якої призми ти на це дивишся. Звичайно, деяким там може нравитися музеї, кому подобаються замки, кому парки. Ну, якщо екскурсія до себе включає, щоб не нагрузити одною темою, то ми розбавляємо. Наприклад, ми, якщо їдемо в Закарпаття, то і термали, і замки, і тобто все кругом, і ліс, і всякі підйомники, і полонини. Тобто в одній турі можна побачити все, якщо щось одне не цікаво, то перечекати до другої екскурсії. До речі, про тури. От вибираючи тур, потрібно більше вибирати, куди ти хочеш поїхати, чи екскурсовода? Звичайно, потрібно в першу чергу сезонність екскурсії. Якщо зараз от на дворі дощ, то про які можуть бути трикати або вільні місці. Так. Звичайно, треба вибирати сезонність. Є екскурсія, яка цікава восени, яка весною, яка зимою. Обов'язково треба дивитися на пору року і, звичайно, радитися з оператором або менеджером, хто продає ці тури, щоб ви їхали по своєму напрямку в потрібний час. Але все ж таки завчасно потрібно забронювати, а іноді, от бачите, як у нас погода, навіть не очікували, що сьогодні буде дощ. В такому випадку, це просто вже вважати, ну так, це моя карма така. Я вам скажу, в ту суботу в Миколаєві теж був дощ, але ми виїхали на екскурсії в різні напрямки, і слава Богу, кругом було добре. Тому і в Умані було гарно, і в Одесі, і в Херсонщині ми були якраз от одночасно. І всюди була хороша погода. Тому... Можливо, надихніть наших глядачів поподорожувати, отримати нові, якісь, скажімо так, враження, а не закриватися в собі, в своєму просторі, бо зазвичай ми збираємо гроші на щось так і забуваємо про те, що час плине, а потім потрібно буде щось гадати. Хто зовсім ніколи не подорожував, один раз через силу заставте себе, зробіть це і переосмисліть це життя, все буде по-другому. І будуть другі цінності, будуть другі бажання. Ну, звичайно, будуть бажання далі, бо туризм – це наркотик, який не виліковується ніколи. Але я б сказала, що він такий корисний. Корисний, так. Дякую вам, що ви до нас завітали. Сьогодні ми говорили про місця, куди можна поподорожувати, і більше все ж таки говорили про те, де можна поподорожувати саме на Миколаївщині, саме для того, щоб зарядитися гарним настроєм, позитивом, дотркнутися до історії, залишити свій слід, ну такий просто слід історії. Я тут був сфотографуватися і залишити собі гарний настрій. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була сьогодні Оксана Руденок, власниця турфірми і людина, яка просто обожнює подорожувати. Завжди їй про що розповісти.